Відповідаю, але та людина мене не чує. Просто забери його. Куди, кажу? Додому, до себе. В відділ. Що в відділ? За що? Він мене місяць назад так вклипав. Я в стіну залетіла, та кажу, ну це не працює так. Так це не працює. Щоб людину кудись забрати, затримати, треба, щоб він порушив або адміністративний, або кримінальний кодекс України. Зараз він спить, наприклад. Ну, типу, оце вставай, поїхали. Так уже, ну так, може при міліції так працювало, зараз це не працює. І людина може елементарно, чоловік цей п'яненький спати, а дружина каже, забирай його. Ну, він мені тут не треба. А ще саме веселе, що це його квартира. Це мене взагалі уматує. Кажу, а хто власник? Він. Ну я ж його там співмешканка, ми з ним там 3 роки живемо. Це і моя тоді, виходить, теж квартира. Забирай його. Це самий перший такий фрагмент, мій флешбек. Прикольний. Я просто не знаю, що додати. Все ідеально в тому, що ти розказав. Стосовно того, що це мамочки люблять або там батьки оце лякати дітей поліцейськими, це теж дратує максимально. І викликати... до речі, теж, ти мені про це сказав. Я раніше навіть за це не задумувався, а зараз я реально згадав, що часто кажуть, дядя поліцейський тебе забирає. Викликає навіть... максимальну агресію, як мою людську максимальну агресію. Тому що, я ж кажу, виставляється поліція як ворог, а не і як захисник.